Siemens скорочує 7800 робочих місць. За рахунок цього концерн покращить продуктивність на 1 мільярд євро до кінця 2016 року і інвестує зекономлені гроші. Прибутковість останнім часом не тішить керівництво, а конкуренти наступають на п'ятий. 7800 робочих місць – це 2% загального штату в 343 тисячі людей. Третина з них працює в Німеччині, і саме тут буде найбільше скорочень. Але загалом концерн представлений по всьому світу. Одночасно з заявою про скорочення компанію оприлюднила показники працевлаштування за останні 12 місяців. Загалом тут найняли на роботу близько 11 тисяч людей, тому врешті-решт нічого не зміниться. Навіть навпаки, загальний штат збільшився. Генеральний директор компанії Джо Кезер оголосив про свій план реструктуризації ще навесні минулого року. Він, зокрема, прагне зменшити кількість підрозділів та спростити ієрархію в наступні 2 роки. Тому останні скорочення стосуватимуться перш за все адміністративного персоналу та менеджменту.